Селенко співає пісню про тамошню Марусю Соколовську. Дозвольте зачитати мені перші 3 абзаци свого вступу до новели про неї, чи розповіді про неї. Цей образ Марусі Соколовської для Тараса особливо дорогий, тому що вона прийняла освячення на Язичницькій горі під Горбулевом. Або Тарас Селенко у нас є сповідником стародавніх уявлень про нашу світобудову. Отже, за легендою, цю гору в давнину насипали дівчата Горбулева, які втратили своїх захисників, батьків, братів, коханих. Каміння носили вони впевнено. Так Дівича гора стала пам'ятником козакам і селянам Горбулева, які впали в боротьбі. 1919 року гімназистка Саша Соколовська втратила своїх 3 братів – Олексу, Дмитра і Василя. Коли гинуть чоловіки, зброю до рук беруть жінки, бо треба захистити своє село, своїх дітей, свою землю. І Саша пішла не до церкви християнської, а стала на стежку відунську. «Хай гора мене посвятить», – сказала Олександра, і виконала стародавній, очевидно, ще язичницький ритуал. Пелени вона не мала, бо була одягнута по-мужеськи. Тож набрала у кубанку жорстви, винесла на гору і промовила: «Нехай кожний камінь цей впаде на голову наших ворогів». На цій дівочій горі капищі під рідним Горбулевом Саша Соколовська прийняла інше ім'я Маруся і стала на стежку війни. І прийняла обітницю, проголосила її виклично. На Дівичій горі Маруся Соколовська стала на стежку війни. Бо ж коли козацтво гине, лицарями стають непорочні дівчата. Тарас Селенко, пісня про Марусю Соколовську. Василь Соколовський, ровен жовтий цвіт ружовський. А коли братів не стало, наймолодша сестра шаблю взяла шаблю в ручки дівочі, луною вала вдень і вночі.
воювала,